Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З другого послання святого апостола Павла до Тимотея. Сину Тимотею, ти послідував моїй науці, моїй поведінці, моїй настанові, вірі, довготерпеливості, любові, постійності у переслідуваннях, стражданнях, які були спіткали мене в Антіохії, в Іконії та Лістрі, яких-то переслідувань я не переніс на собі. А від усіх визволив мене Господь, та й усі, що хочуть побожно жити у Христі Ісусі, будуть переслідувані. А лихі люди і дури світи дійдуть до гіршого, зводячи інших і самих себе. Ти ж тримайся того, чого навчився. І в чому переконався. Знаєш, бо від кого ти навчився? І вже змалку знаєш святе письмо, яке вірою у Христа може дати тобі мудрість на спасіння. У цю другу неділю приготування до Великого посту, у неділю, коли ми дивимося на поставу двох молільників, поставу двох віруючих людей, тих, котрі знають Господа, з допомогою нам приходить слово апостола Павла, яке керує до свого приятеля Тимотея, яке, слухаючи сьогодні у літургії, запрошує нас ще раз переглянути, чи готові ми в усьому вчитися від Христа, вчитися не тільки з постави, з його слів, цитуючи його слова, але також, щоб своєю поставою, своїм прикладом наслідувати Христа. І цікаво, що апостол Павло, коли пише цьому уривку, який ми сьогодні слухаємо, коли пише до Тимотея, згадує йому, перераховує своєму приятелеві і учневі ті чесноти, які він здобув, якими вирізнився, товаришуючи апостолові Павлові. Слухаючи його слів, віруючи в Христа, якого проповідує апостол Павло, він каже, ти навчився поступати так, як я, поведінка. Ти слідував моїм вказівкам, настановам. Ти вірував так само, як і я. Був довготерпеливий у любові, постійності, у переслідуваннях, у стражданнях. Тобто був постійно розділяв, власне, доля учня Христового, розділити спільне життя з усіма, творити спільноту. І в цій спільноті, як ми бачимо, власне, в словах апостола Павла, немає змагання, хто кращий, але є змагання, хто є ближче, хто стає ближнім один для одного, і хто один одному допомагає. Також сьогодні апостол Павло, пригадуючи, що ці страждання, переслідування, які за віру в Христа терпів він, також терпітиме Тимотей, також терпітиме кожен інший учень Христа, тобто це брати участь у стражданнях Христових, це переслідування, яке спадає в різний спосіб на долю кожного з нас, є нічим іншим, як ще раз
заохоченням до того, щоб жити у Христі Ісусі. Каже апостол Павло, та й усі, що хочуть побожно жити в Христі Ісусі, будуть переслідувані. На відміну від людей, які обирають лихе життя, лихі звички, які обирають, власне, служити самим собі. Тому заохоченням апостола Павла для Тимотея, щоб не зраджувався, не знеохочувався через ці труднощі, переслідування, які його спіткають, але щоб залишився вірний тому, що він отримав, вірний тій спадщині, який отримав. Можемо сказати ще іншими словами, залишився неначе патріотом тих слів, які проповідував і проголошував апостол Павло. Господи Ісусе, споглядаючи до Тебе, ми також просимо прощення за наші гріхи. Просимо Твого милосердя. Зціли нас Твоїм милосердям. Благослови нас Твоїм милосердям і допоможи нам у світлі Твоєї ласки і Твоєї милості залишитися вірним дару, який ми прийняли в день нашого хрещення. Вчини нас вірними даром миропомазання, щоб ми були воїнами, Твоїми воїнами і не боялися захистити Твоє Слово. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.